України і Польща – різні історії, спільні трагедії. У Львові відбулася Оссолінська зустріч, під час якої обговорили специфіку відносин між сусідніми країнами. Згадали сьогодні і розстріляних нацистами науковців. Їм у столиці Галичини планують облаштувати новий пам'ятник. Про нові спільні ініціативи між Львовом та Вроцлавом – дивіться далі у сюжеті. Сусідами треба бути у хороших стосунках. За таким принципом намагаються будувати дружні відносини влада Вроцлава та культурної столиці України. Тож у Львові організували Оссолінську зустріч за участю управлячої та наукової еліт обох міст. Ми повинні дуже багато зусиль інвестувати в освіту, інвестувати в науку, і ми повинні інвестувати в креативну економіку. Це вже 71-ше таке зібрання у Львові. Та найважливіше питання саме цієї зустрічі – безпека всіх наукових фондів міста та надання професорам вільного доступу до них. Польща стала першим краєм, який визнав незалежність України. Ми ставимо собі за мету, що наука має бути вільною і незалежною. Відтак і Україна має бути вільною і незалежною. Це звикле явище для свободолюбної Європи. Такі зустрічі присвячені спільним ініціативам, які сприяють розвитку та облаштуванню культурних надбань, важливих для обох сторін. Організатори заходу сподіваються, що цьогорічне зібрання матиме свої плоди і стане поштовхом для створення у Львові відділу іншомовних видань. Валерія Паненко, Тарас Філь, «Правда тут».